Доброго дня. Я Телешко Олена, я з України, я з міста Маріуполя. І сьогодні я хочу розповісти, чому я малюю. Малюю я не так давно, тільки 3,5 роки. Малювання завжди для мене було такою віддушиною і викликало відчуття спокою і гармонії. Полотна в мене виходили яскраві, жизнерадісні, і в них було багато добра. В них була магія з сакральними знаками, яку я вклала не тільки знаками, а ще й своєю душею. Всі люди, які бачили мої картини, казали, що вони наповнені добром, і в них є... якась частина, яка міняє їх життя на краще. Мій девіз – красота врятує світ. І я хочу бути до цього причетна особисто. На початку війни я почала малювати знову. І відчула велику потребу в цьому, як момент зміни реальності на краще. І в моїх картинах з'явилось багато символіки. Перші мої картини були діджитал, і тільки недавно я почала рисувати фарбами. Перша моя картина в Англії, у місті Брайтоні, називається «Яскравий лев». І коли я перевела назву цієї картини на англійську, вийшла дуже цікаво символіка «Брайтон», «Брайт Ліон». Чому яскравий лев? Тому що зараз душа просить яскравих фарб, щастя і зміни на краще. Друга моя картина – політ. Де б ми не були з вами, а думками ми все одно літимо додому. І в дівчини її думки, як птахи, літять додому, до рідної хати. Третя моя картина – Гаррі в жаху. Це картина-символ. Картина, яка наблизить нашу перемогу. Світ розірваний на частини. І як би не старались злі сили, добро переможе. Стара добра Англія. З мудрою і добротою, яка сталість, впевненість в майбутньому, її особлює Дамблдор, великий чарівник свого часу. Дабі жалюгідний, сам від жаху, від того, що він накоїв в світі. І в центрі картини сміливий, мічений тризубом Гаррі. Ви самі розумієте, хто це. І весь світ чекає від нього ту перемогу, перемогу добра над злом. В картині є ще багато символів, але це вже для знатоків. І ще одна моя картина на цій виставці – «Дівчина осінь з сонцем». Ця картина – це спогад про мою картину, яку я дуже люблю і яка залишилась у Маріуполі. Я не знаю її долі. «Дівчина осінь з сонцем» – дуже символічна картина. У будь-якому віці жінка – це дівчина, яка йде між добром і злом, яка йде зліва, незважаючи на те, що є зло, но є дорога добра і зла, і є завжди, є ліхтарик, який покаже дорогу до світла. Справа яскраві, жовто-оранжеві фарби символізують добро, радість. І дівчина йде, як до своєї мрії, до сонця і до мрії Ейфелєвої башні, любові і щастя. Добра і радості. Я дуже вдячна тим людям, які допомагають мені у Англії, допомагають моєму народу українському і допомагають моїй рідній Україні вижити, вистояти і спасти мир від цього зла. Я благодарна всім тим, хто підтримує Україну. Все буде добре, все буде Україна.